скандал на Буковині. Заступника голови військової адміністрації підозрюють у заробітку на благодійній допомозі. Мова про карети швидкої, які Італія передала для потреб українських військових. І які, за даними СБУ, посадовець використав не за призначенням. Схема, кажуть слідчі, була простою. Швидкі передали місцевій лікарні, а далі у користування громадській організації, яку очолює головний лікар. Ця організація займається платним транспортуванням хворих. Головного лікаря та заступника голови військової адміністрації підозрюють у змові. Скільки встигли заробити підозрювані правоохоронці, не коментують. Медика затримали, утім він вийшов під заставу. Нині обирають запобіжний захід посадовцю. Йому загрожує 12 років за ґратами. Водночас очільник військової адміністрації у провину свого підлеглого не вірить, а всі звинувачення вважає безпідставними. Саме цей профільний заступник голови ОВА був відповідальним за розподіл швидких, тобто зловмисники заробляли гроші на автомобілях, які насправді передбачалися для безоплатної допомоги. 23 автомобіля були передані і знаходяться сьогодні у Збройних силах України. Тому кладемо тут крапку. У спекуляціях, маніпуляціях жоден посадовець з моєї команди не має потреби